В останній спекотний тиждень літа прикордонники Чернівецького загону запобігли 27 випадкам незаконного порушення кордону з Румунією і Молдовою. Всього затримали 44 правопорушників, які намагались незаконно потрапити до сусідніх країн в обхід пунктів пропуску у гірських районах Карпат на ділянках відділів Селятин, Фальків та Красноїльськ. Аби потрапити до прикордоння, деякі порушники видавали себе за туристів, збирачів грибів та ягід.